Знаєте, я ставив би питання ширше. Чи виграє Україна, чи програє від нової адміністрації в Білому домі? І відповідь на це питання дуже багато в чому залежить від позиції самої України. А від Байдена залежить? Адже він їде до нас, я і думаю, він представляє від Байдена, ще стару адміністрацію. Від Байдена, я думаю, що це залежить вже значно в меншому ступені, ніж від нової адміністрації і обраного президента Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що дуже показовими є ті кроки, які нова американська влада робить, причому ще до інаугурації нового президента Сполучених Штатів Америки. Я хотів би навести приклад, який є надзвичайно показовим. Я вважаю, що він мав би стати насправді прикладом для українського і уряду, і для вищого керівництва держави у відстоюванні національних інтересів. Завод компанія Ford запланувала побудувати новий завод в Мексиці. Трамп зробив заяву щодо цього, що він вважає це неприпустимим, і він наполягає на тому, що вони побудували завод Сполучених Штатів Америки. Адже в іншому разі він буде вимагати суттєвого підвищення ввізного мита на такі автівки і зробить фактично невигідним роботу такого заводу Ford. Тобто він мислить прагматично. Відмінив будівництво заводу в Мексиці і підтвердив нові наміри щодо будівництва заводу в Сполучених Штатах Америки. Тобто таким чином Трамп, ще не вступивши по суті у виконання своїх обов'язків в Вашингтоні, він вже виконує свої передвиборні обіцянки. А от підсумувати цю паралель повернення для нас, що це означає? Для нас це означає, історія, що ми маємо, так само дбати про свій власний український інтерес, як дбають американські про американські. Uh-huh. Створення робочих місць, залучення інвестицій, розвиток власного виробництва, життя за рахунок власних податків і розвитку власної промисловості, а не за рахунок закордонної допомоги та закордонних запозичень. Uh-huh. Адже ця допомога не є вічною, вона не є безмежною, вона жодним чином не здатна змінити економічну долю нашої країни. Я зрозуміло. Думаю, що ми це вже з вами побачимо. Зрозуміло і продовжуємо бачити, в тому числі по курсу долара. Пане, на жаль, про це ви... я би запропонував, щоб ми займалися тими речами, які від нас залежать. А від нас залежить це показати, чим Україна може бути вигідна, в тому числі Сполученим Штатам Америки, як партнер в Європі. В чому є вигода Сполучених Штатів Америки? Нам треба перестати приміряти на себе роль жертви, бо Україна жертва, вона може бути цікава, в тому числі таким потужним стратегічним нашим партнерам, як Сполучені Штати Америки, дуже на коротких відрізках. І це не означатиме жодного поліпшення життя для України. Ну, а які сильні сторони, на що ви кажете, ми можемо бути сильні цікаві? Сторони – це показати, як Україна може стати інвестиційною платформою, як Україна може стати виробничним центром всередині Європи, в який прийдуть в тому числі американські і європейські інвестиції, як від цього виграють американські, в тому числі платники податків, інвестуючи просто, в Україну і заробляючи галузі, на цьому. Якщо ви говорите зараз про інвестиції. Галузі – це стратегічні галузі, це машинобудування, це агропереробка, адже в нас є шалена сировинна база і на сьогодні ми експортуємо сировину. Галузі – це є високотехнологічні галузі, такі як, скажімо, IT-індустрія, її розвиток з рівня аутсорсингу до рівня продуктового. І це ціла низка інших галузей, таких як вагонобудування, літакобудування, кораблебудування. Це пане все, Віктор, що ми ще про можемо розвивати. От, інвестиції, стати полем для інвестицій, це все ж таки, от, якщо говорити про об'єкт-суб'єктність, то це все ж таки об'єктність, коли в тебе вкладають інвестиції якраз, як в країну. Це якраз стати партнером, що Україна може запропонувати Сполученим Штатам, щоб могло їх цікавити? От дивіться, дуже важливе питання ви поставили. Да? Тому що те, що ми маємо сьогодні, це якраз є об'єктність. Тобто Україна об'єкт, а наші закордонні партнери розглядають, що з нами робити. Да? Дають нам кредити МВФ, вимагають приватизації, уряд каже, що буде робити дерегуляцію, це весь економічний план. Да? І сьогодні результатом цього є той курс в обмінках, який ми всі бачимо, є ті ціни в магазинах зростаючі, які ми бачимо, є те, що інфляція, на жаль, зжирає підвищення соціальних стандартів. Коли ми кажемо про стосунки партнерські, коли ми кажемо про перетворення України на інвестиційну платформу для Сполучених Штатів, для Європи, це означає створення нових робочих місць в Україні, це означає підвищення добробуту, в тому числі українських громадян. Простий приклад. От фракція Радикальної партії вибрала нещодавно, ви знаєте, мораторій рік тому на вивезення необробного лісу кругляка в Україні. Це вже принесло в Україну величезні інвестиції, створення нових робочих місць. І, наприклад, ми вибрали для металургійної галузі підвищення втричі вивізного мита на металобрухт. Цим створили умови привабливі для внутрішньої промисловості.
Є у вас певний оптимізм стосовно економічного зростання цього року? Знаєте, якщо кардинально не міняти сьогодні економічну політику уряду і монетарну політику Національного банку України, то ми, по суті, крокуємо до дефолту, який відтягується через те, що ми отримуємо міжнародну фінансову допомогу, да, але він є безальтернативним, якщо не поміняти радикальну економічну політику. Подивіться, останні 10 років ми маємо від'ємне сальдо торгівельного балансу. Тобто ми в країну ввозимо значно більше, ніж ми експортуємо за кордон. Причому ці цифри, вони сягають 10-15 мільярдів доларів на рік. Всі наші золотовалютні резерви сьогодні 15 мільярдів доларів. Нам дають транші, якісь там 1-1,5 мільярди доларів транші МВФ. Це все одно, що наповнювати бездонну бочку, наповнювати черпачку. Розенко каже, що ми вже на дні були, але от знаєте, як в анекдоті, раптом знизу постукали. Ми вже досягли дна, чи буде ще гірше? Це все залежить від цін сьогодні на сировину. На жаль, не від українського уряду. Бо якщо сьогодні ціни на метал трошечки піднімаються, ціни на зерно, наприклад, не падають, то ми можемо мати перспективу 1-2% економічного зростання. Українська економіка все ще залежить від експорту металу? Від у нас ще багато залишилося на неокупованих територіях таких виробництв, які впливають на ВВП? Від сировини, тобто від необробленого металу, від зерна, від руди, від кукурудзи на 95%. Тобто наша економіка сьогодні на 95% сировинна, і це треба виправляти, і це має бути головним завданням уряду. І, на жаль, поки ми не бачимо тих сміливих кроків, які має робити в уряд в таких надзвичайно складних умовах. Саме тому я на початку передачі навів оцю економічну політику Дональда Трампа як приклад для України, бо це є сміливе рішення, якого ніхто не очікував. Багато хто говорить про те, надзвичайно, що вони будуть там важливо, не про прагматизм економічної політики, російськими, а про американськими. Слухайте, не? Він буде про американським. Український президент має бути про українським. Українська Верховна Рада має бути про українською. Дбати передусім про національні інтереси. Тому дуже показовий, наприклад, той же приклад з лісом кругляком. От подивіться на сьогодні. Тобто, з одного боку, уряд каже про підтримку вітчизняної промисловості, іншою рукою намагається вести з Європою перемовини про відміну мораторію на експорт лісу кругляка. Ну це неприпустимо. Це суперечить національним інтересам України, екологічним, ми промисловим, економічним. Ви вже сказали про це. Треба, але ми не маємо поступки бути сировинною жертвою. Ми маємо через економічну дипломатію пояснювати іншим країнам, чому це законно, чому це важливо для України. І це відповідає, до речі, і європейській, американській практиці. Подивіться, аналогічний мораторій діє в Сполучених Штатах Америки в різних формах з 1926 року, а в Канаді з 1906 року. Тому фракція Радикальної партії принципово наполягає на його збереженні і на провадженні промислової політики в інтересах України. Якщо говорити про сплату податків, то є такі багатомільярдні резерви, як, скажімо, контрабанда на митниці. Ви подивіться, обсяги контрабанди на митниці, вони сягають десятків, якщо не сотень мільярдів гривень. Тобто, якщо подаваємо контрабанду на митниці, навіть податки можемо не платити. Ви це Ні, хочете сказати? Я хочу сказати, що завжди починають вирішення проблем від великих до менш значних. Тому, якщо ми беремо, скажімо, питання контрабанди на митниці і питання малих і середніх підприємців, то вони з точки зору наповнення бюджету, вони є абсолютно різними. Більш того, перш за все, треба виконувати закон. Тому, якщо контрабанда є незаконною, якщо вона наносить фактично шалений урон нашій країні, нашій економіці, то її треба, треба перекривати. Ми з Олегом Ляшком внесли законопроект на ці новорічні свята, яким запроваджуємо відстрочку щодо вступу в дію тих норм, які внесені були в податковому законодавстві. Тобто, якщо сьогодні підприємець не веде діяльності, він не планує її вести, то він повинен мати, не сплачуючи ЄСВ, час для того, щоб в плановому режимі знятися з реєстрації. Якщо ж він планує здійснювати діяльність, то він має сплачувати внески до пенсійного фонду, бо потім він прийде за пенсію і скаже: "Я хочу свою пенсію". Але якщо він нічого не платив до пенсійного фонду, то хто буде платити за його пенсію? Інші громадяни, лікарі, вчителі, військові. Але дуже важливо, що сьогодні потрібно невідкладне прийняття цілого промислового пакету реформ. Пане до речі, Віктор, ми його ми не вже запропонували. Кодексу. Ні, можна вона стосується безпосередньо податкового кодексу. Ви сказали, кодексу, що ви підготували законопроект. А ви будете голосувати за законопроект, який ваші колеги з Батьківщини, наприклад, Я вперше чую про цей законопроект, тому ми обов'язково його ретельно вивчимо. Тому я що хочу дуже наголосити часто кажуть про те, що з'являються там дублери, законопроекти дублери, і потім врешті-решт нічого так і немає. Тобто всі говорять, я думаю, що Верховна Рада підтримує, безумовно, це питання відстрочки сплати ЄСВ сплячими ФОПами, але знов-таки, це тактичне питання, стратегічне питання, це запровадити в Україні преференції для малого і середнього бізнесу при держзакупівлях. Але це є малий бізнес. Послухайте, створити умови для довгострокового кредитування по тих відсотках, які будуть прийнятні для малого бізнесу. Бо це тільки те питання, яке ви піднімаєте, це менш ніж 5% того, що сьогодні турбує підприємців. Коли сьогодні ніхто не може
може взяти кредит, бо кредит коштує один з найдорожчих в світі, то сьогодні все інше втрачає сенс. Тому сьогодні потрібно запровадувати інвестиційні стимули. От таких малих підприємців, фізичних особ підприємців, вони закрилися фактично. Да. Це досить велика кількість для масштабів країни нашої. Це свідчить про те, що вони не здійснювали діяльності, і це може бути позитивним фактором. Бо якщо немає фактичної діяльності, то не може бути так, що людина не сплачує єдиних соціальних внесків, і при тому вона потім буде отримувати пенсію. Хтось за неї має заплатити. Тобто має бути з одного боку соціальна справедливість, але з іншого боку ми маємо створити для українських промисловців умови для захисту українських інвестицій, робочих місць тут. Так, як робить в тому числі нова адміністрація Сполучених Штатів Америки, про яку ми оці сьогодні говорили. Оці мінус 128 тисяч, як вони вплинуть на макроекономічні показники України? На там кількість робочого населення, які зайняті на виробництвах і так далі, на податки, на просто на загальні цифри, на статистику. Я ще раз кажу, що по суті мова йде про збалансування пенсійного законодавства, про те, що людина має сплачувати внески до єдиного пенсійного фонду, тоді вона має законне право на пенсію. Я не виключаю, що колись на наступному етапі ми запровадимо таку норму, як щоб людина могла обирати свідомо. Якщо вона не хоче отримувати пенсію, не хоче сплачувати єдиного соціального внеску, то це має бути її офіційний волевияв, а не так, що людина все життя живе, займається там малим підприємницьким бізнесом, а потім вона виходить на пенсію і кажуть, а пенсія в тебе буде 3 копійки, бо ти нічого не платив до пенсійного фонду. Тому ми цю несправедливість маємо виправити. Але я ще раз хочу наголосити, що сьогодні на порядку денному не менш гострі питання. Це здешевлення кредитів для українських промисловців, це запровадження інвестиційних канікул і інвестиційних стимулів для тих, хто створює в Україні нові виробництва і веде реальну діяльність, створює тут робочі місця. Це розстрочка сплати імпортного ПДВ на сировину, яку фракція Радикальної партії пропонує запровадити на 3-6 місяців. Це зняття штучних податків на інвестиції в промисловість, це імпортний ПДВ, імпортне мито. І ці законопроекти вони вже в парламенті, тому ми будемо закликати наших колег підтримати цей промисловий пакет реформ для того, щоб ми відійшли від 1-2% економічного зростання, принаймні до 8-9%, які дозволять українцям підвищити реальний рівень життя, доходи і те, що люди можуть купувати в крамницях.